На старт запрошуються Софія Ляховська та Капріоль. Представляють місто Київ, КДУ США, Динамо. Тренер Зубарєва Тетяна. Sorry I kept you waiting forever and a day, but now we're out here together with nothing standing in our way. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity. Feel the love running.
Софія Ляховська завершила свій виступ. Прослухайте, будь ласка, результати виступу Софії Кручик. Суддя біля І – 66,333%. Суддя біля Сі – 67% рівно. Суддя біля М – 66,667%. Загальний результат – 66,667%. На старт запрошуються Софія Кияшко та Кальшур. Представляє Київську область ОК «Райдень». Тренер Ольга Ковшова. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch?
Софія Кияшко завершила свій виступ. Прослухайте, будь ласка, результат виступу Софії Ляховської. Суддя біля І. 61,667%. Суддя біля Сі. 62,167%. Суддя біля М. 61% рівно. Загальний результат 61,611%. Join forces.
Проводять старший суддя тесту, суддя першої категорії Олександра Бершова, місто Суми. Суддя першої категорії Олена Плекан. Суддя другої категорії Аріна Тичинська. В програмі «Для коней 5 років» за третє місце нагороджується майстер спорту Юлія Шевченко та Філадельфія, кіноспортивний клуб «Еквілайф», місто Чорноморськ. Тренери Ольга Ахінчина та Ольга Біла. За друге місце нагороджується майстер спорту Данило Коновалов та Call Girl PKZ. Він представляє Петриківський племконезавод, тренер Віра Максименко. Переможницею у тесті стала майстер спорту Віра Максименко та Світ Охара. Також Петриківський племконезавод тренується самостійно. У тесті для коней 6 років за друге місце нагороджується кандидат у майстри спорту Діана Боровик та Royal Black. Вони представляють відокремлений підрозділ Федерації кінного спорту України в Сумській області. Тренер Євгенія Кузнєцова. За перше місце нагороджується майстер спорту Наталія Гуцу та Крістал Палац. Представляють місто Слов'янськ, КСК «Алюр», Донецька область. Тренер Світлана Тверськова. В програмі АФ-3 нагороджується в номінації «Діти» Софія Кияшко та Кальшур. Представляє «Окей Райдінг», Київська область. Тренер Ольга Ковшова. В категорії «Аматори» за друге місце нагороджується спортсменка другого розряду Софія Ляховська та «Капріоль». «Динамо», місто Київ. Тренер Тетяна Зубарєва. За перше місце нагороджується Софія Кручик та Вентура. Представляють КСК «Еквілайф», місто Чорноморськ. Тренер Шевченко Юлія. Вершникам надається право пройти коло пошани. Ваші оплески, шановні глядачі.